Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас у Львівському палаці мистецтв. Якщо нема у палаці весної ляльки, то виставки взагалі не відбулися, можна вважати. Добра традиція, коли палац наповнюється красою ляльок, дитячими вересками, усмішками. І нам дуже приємно, що не тільки такі гарні ляльки рукотворні, але що і живі ляльки на весну з'являються. І в першу чергу я хочу привітати головну натхненницю цієї виставки, цієї акції Іру Сорокіну з головною лялькою в її житті. Нам дуже приємно, що кожного року до нас приєднується так багато людей, які люблять це мистецтво, і що ви можете насолоджуватися тим. Це одна акція, яка збирає чи не найбільше за цілий рік учасників і шанувальників мистецтва. Тому ми вітаємо вас усіх і дякуємо, що ви до нас приходите. Я хочу зазначити, що цього року у контексті акції «Етнолялька» ми представляємо вам двох гарних, чудових львівських художниць, запрезентованих в цьому залі і в тому меншому. Це пані Люба Демцю та пані Олена Жеребецька. Дуже дякую дівчатам, що вони долучилися до цієї виставки і органічно їхні роботи ввійшли в експозицію. Отож, я хочу надати слово головній кураторці, натхненниці, авторці ідеї етноляльки пані Ірі Сорокіній. Дуже рада бачити в наших залах багато гостей, нових і старих учасників. Дуже рада всім, хто підтримує. Ну, ідея етноляльки не зовсім моя, але є ще одна натхненниця, яка хотіла саме етно, але потім почала бавитися собою в ляльок. Так що Гані теж велике дякуємо за саме цей проєкт. Хотіла би сказати, що чим далі, то все тяжче дивувати. Це вже 9-й рік Львівського світу, 8-ма етнолялька. Кожного року хочеться чогось нового. Я думаю, що нового, старого нам вдається дивувати глядачів, задовільняти смаки найбільших поціновувачів. Дуже приємно, що наші учасники з року в рік підтримують фестиваль, активно приймають участь, добігають в останній момент, застрягають десь, доїжджають, їх чекають подіуми. В останній момент все переформатовується. Завжди раді вітати і старих, і нових друзів. От, особливо хочу так само подякувати художницям, які відгукнулися на пропозицію і створили таку атмосферу в наших залах. Окрім того, хотіла би сказати дякую керівнику інформаційно-мистецького центру, якого так само запрошую до слова. Він спостерігав багато років і ляльку, і попередні проєкти, про які забулося, коли з'явилися ляльки. Прошу до слова Ориста Михайловича Голубця, доктора мистецтвознавства. Дякую. Ну, мистецький світ Львова настільки різноманітний, настільки багатогранний, що навіть тяжко його комплексно охарактеризувати, але однозначно, якщо б в цьому світі раптом не стало виставок ляльки, напевно, він би став набагато бідніший. Чому така цінна ця виставка? Ну, я завжди говорю, що справжні художники, хоча це суперечливо, що таке справжній, хто такий справжній художник, але це ті, які не вийшли з дитинства. Бо ота щирість в творчості, вона може зберегтися лише тоді, коли ти залишаєшся до певної міри дитиною. Якщо ми так, я не хочу зараз перебирати прізвища, але якщо ми навіть в близькому мистецькому середовищі зможемо собі так пошукати, то найцікавіші, найяскравіші художниці – це, власне, ті, які не вийшли з дитинства. Я завжди кажу, що ну, багато людей думає, що художники – це інші люди, а я завжди кажу, що це якраз нормальні люди, просто всі решта інші, але просто їх
художників трошки замало. Якби були всі, ну не всі, може, але було б набагато більше, світ був би трохи інакше. Лялька зародилася, як ви знаєте, давно. Лялька, яка відбувається восени і весною, етнолялька, потім леді і теді, професійна лялька. Чому мене так це також захопило? А я думаю, це певно, тому що я також не вийшов з дитинства, збираю маленькі моделі автомобілів, і це, мабуть, також щось дитяче. От, і тому воно таке якесь симпатичне. Лялька, етнолялька – це, звичайно, дуже важлива річ, тому що це нас пов'язує з якоюсь дуже прадавніми часами. З чимось, що ми не можемо зрозуміти. З одного боку тут етнотрадиція, а з другого боку тут явно казковий світ. А світ казки дуже багато, до речі, залежить від дітям, які вони пізнають перші казки. І, мабуть, потім воно на все життя залишається, і ти навіть до кінця не розумієш, а чому ти такий є. А це саме тому, що ти пізнав певних якихось героїв, може намагається бути подібним на них і так далі. Тут можна багато чого фантазувати. Дуже добре, що є лялька, дуже добре, що є Іра Сорокіна, дуже добре, що є її вірні помічниці, дуже добре, що є художники, які роблять цю ляльку. Всіх вітаю. Дякую. Ми завжди запрошували художників, і хотілося б від дівчат почути, які їхні враження, тому що вони зразу погодилися. От, ну, будь ласка. Дякую, що запросили нас взяти участь. Дякую за те, що дозволили ще один раз торкнутися казочки. Казочки. Ну, я працюю в техніці «Ватик». «Ватик» він такий, напевно, старий корінням своїм, як і лялька. Так що запрошую на виставку. Дивіться, оглядайте. Запрошую. Я працюю в техніці живопис. Мені було дуже приємно взагалі побачити свої роботи в такому прекрасному оточенні ляльок, які збережені наші традиції, на які ми бавилися наші, напевно, і діти, і прадіди, і бабусі, і робили ці ляльки мотанки. Мої роботи я старалася вписати трошки в цей чарівний світ. Чарівний світ традицій, чарівний світ народного мистецтва. Так, от мені було дуже приємно сьогодні побачити свою роботу в оточенні таких прекрасних ляльок. Дякую вам. Дякую дівчатам, тому що саме завдяки живопису і ватику, завдяки картин створюється та атмосфера якась така домашня, привітна, тепла, і в якій хочеться жити і лялькам, і ведмедикам, і котикам, тобто ми створюємо разом цей світ і робимо його трошки краще. Якщо, можливо, хтось з наших нових, старих учасників хотів би щось сказати, запрошуємо до слова. Знову всім так. Давай. Ну, по-перше, хочу від всіх нас привітати пані Ірину з таким чудовим подією, яка сталася в її житті, появленням донечки. Дуже-дуже хочу просити не зупинятися на досягненому, а йти рухатися далі, залучати нас, хопати нас, давати волшебний петель, так сказати, щоб ми теж працювали, не сиділи, клавши руки, і щоб таке чудове свято тривало. Дівчата, хлопці, є ще бажаючі? Якщо немає, ми готові до огляду експозиції, то я би попросила хвильку вашої уваги. Вже є така традиція зробити велике спільне фото, на якому потім у Фейсбуці просимо всіх позначатися, хто ще, кого ми не позначимо. Запрошую всіх сюди до нас.